Рівне Експлорер – це вікторина для айфонів про визначні місця обласного центру. Гравці мають впізнати їх за світлинами. Прототип Експлорера команда Олександра Якубчика зробила за 2 доби. Ідея полягає в тому, щоб знайомити людей з різними цікавими місцями. Тобто, в будь-якому випадку ти дізнаєшся, де це місце. Загалом, в рамках першого рівненського хакатону «Місто у смартфоні» айтішники розробили низку проєктів. Учасники вигадали маячок для патрульних та зручну альтернативу дозору. А ще створили програми для баз даних, місцевих популярних закладів, безпритульних тварин та комунальних проблем. Їх може наповнювати кожен охочий. Задача перед учасниками хакатону стояла придумати унікальну і цікаву ідею, яка мала право на життя в місті і служила би міщанам, бюргерам, нам тобто, яка вирішила би певні проблеми міста і або просто принесла фан жильцям. Хакатон – це змагання між фахівцями IT-галузі з елементами справжнього фестивалю – семінарами, майстер-класами та творчими посиденьками. Загалом дійство зібрало більше, ніж 500 програмістів та інших креативних людей. Організатори радіють – вдалося досягти головної мети. Незнайомі люди потоваришували та спільно створили цікаві речі. Ми дуже задоволені кількістю людей, які прийшли. Якби було більше навіть, то ми не знали, як би це все організувати, тому дуже класно, що прийшла саме така кількість. Людям дуже комфортно було працювати один з одним, 2 дні пройшло як один. Робота кипіла 48 годин. Дехто ходив додому спати, інші учасники працювали без відпочинку. Але встигли створити лише кістяки проєктів. З часом за підтримки професіоналів ідеї мають довести до ладу. Перше, що я зрозумів, це в нас в місті дуже багато талановитої IT-молоді, яка може створювати якісний сервіс. Друге, місто повинно бути сучасним і вже воно повинно буде використовувати новітні технології вже завтра. І третє, що такі заходи, як хакатон, вони необхідні для середовища айтішників, тому що вони тут не тільки створюють якісні продукти, вони тут обмінюються досвідом, а також прикольно проводять час. Взимку організатори планують провести 2-й хакатон. Лишилося вигадати, яким буде його головне завдання. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».